Зараз ми стали всі свідками, коли виявилися всі промахи бюджетного процесу, некомпетентність уряду, який формував цей бюджет, чи приватна фірма, яка заплатила кошти. Але зараз ми повинні це все виправляти в реальному порядку. Чи потрібний такий нам уряд? Час покаже. Але чому це сталося? Неналежне планування. Воно сталося із-за того, що в нас відсутня, уряду була відсутня стратегія розвитку країни, зокрема розвитку економіки, виробничої сфери країни. І якщо ми зараз говоримо, що передаємо кошти на місцеві бюджети, то треба спочатку спитати, а чи це рівноцінна передача коштів, і чи вони повністю відповідають переданим повноваженням. І якщо колеги з Народного фронту говорять про коаліційну відповідальність, то я звертаюся до них в першу чергу про коаліційну мужність і розум відправити цей уряд разом коаліційно у відставку. Дякую.